20, 21 та 22 вересня Чернігів святкує День міста. У ці дні на Красній площі для вас тенор з Бельканто у супроводі симфонічного оркестру «Філармонія» під керівництвом Миколи Сукача. Фінал конкурсу «Чернігів The Best». Музичне шоу духових оркестрів. Діджей Паті. Зірки Мюзік Бокс. Константин Кіше, Нікіта Ломакін та Соня Кей. А також спеціальний гість свята – гурт «Машина времени». Слідкуйте за анонсами. Чернігів надихає.